Болгарія сподівається отримати від Євросоюзу ще 400 мільйонів євро для захисту від мігрантів. За словами міністра внутрішніх справ країни Валентина Радєва, кошти підуть на облаштування зовнішніх кордонів. Лише торік болгарські прикордонники затримували до 200 налагалів щодня. Утім, щоб отримати додаткові кошти, спочатку доведеться надати детальний звіт про використання вже наданих для цих цілей 160 мільйонів євро.